Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 12 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Черги до сімейних лікарів та педіатрів вишиковуються у будні до центрів первинної медичної допомоги у Хмельницькому. За словами начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Бориса Ткача, чим ближче до навчального року, тим черги збільшуватимуться. Перед тим, як іти до школи чи дитячий садок, дитині необхідно зробити планові щеплення та пройти огляд лікарів, аби отримати довідку про стан здоров'я. Подробиці ви дізнаєтеся від Тетяни Ворожцової. На прийом до сімейного лікаря у Хмельницькому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 черга. Любов Єфремова, мати трьох дітей, прийшла за довідкою для доньки. У мене є троє діток, всі щеплення в нас повністю є, все ми робимо. Єдине, що в мене дівчинка хворіла. Взяли довідку, що от вже влада може йти в школу хлопцям. Я взяла ще раніше, прийшла медогляд, тобто я вже повністю готова. І моя дитина. Жінка каже, дітям роблять усі необхідні щеплення. Так як у школі, де вони навчаються, цього року було багато хворих на кір. От 14 років потрібно поліоміеліт, 6 років нам потрібно кіри, ну а взагалі потрібні всі щеплення. У нашій школі, до речі, у нас дуже багато хворіло діток, кір в нас був, це 6-та школа, в нас кір дуже був, але дякувати, ну я думаю, вакцинам, мої діти всі троє ходили і ми не заразилися, в нас не було ще проблем. За словами сімейного лікаря Олександра Кантоністого, кількість бажаючих отримати довідку для школи чи дитячого садочка збільшується щодня. Зараз багато батьків стали більш свідомішими, і більша частина в них щеплення все ж таки доробляє. Ну, зараз на даний момент до чоловік 40-50 є кожен день. Леонід Матвіїв з 7-річним сином прийшов на прийом лікаря-імунолога. Хлопчик йде у 3-й клас. Це Хмельницька міська дитяча лікарня. Тут також черга. Батько каже, хоче зробити сину щеплення. Він в цьому році у нас перехворів на кір. Ми пропустили ту щеплення, тому він захворів. Але є ще менша дитина. Вона була привита і тому не захворіла. Хоча вони контактували разом і так допомогла. Ну, щеплення допомогло. На черзі щеплення від дифтерії правцю поліомієліту. Діти, які йдуть чи до школи, чи до садочка, вони мають бути щеплені обов'язково. Дитина може піти в садочок, яка має протипоказ до щеплень. Це певний перелік захворювань. І тоді така дитина за комісією ЛКК може на період медвідвіда нещеплена відвідувати садочок. Коли стан дозволяє, тоді ця дитина продовжує або починає щепитися планово за індивідуальним графіком. Є батьки, які відмовляються вакцинувати своїх дітей. Батьки мають право писати відмову від щеплень, але враховуючи те, що в нас є крім закону про інфекційне захворювання, є ще закон про освіту, в якій прописані види навчання дітей. Там дуже багато йде переліків. І також там вказано один із видів як домашнє навчання. Нещеплені діти не мають права відвідувати дитячі організовані колективи. Тетяна Ворожцова, Володимир Зенчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішуватиме самостійно. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає заступниця директора департаменту освіти і науки міста Хмельницького Світлана Губай, в обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнуться заняття. Фестиваль народної творчості «Подільський витязь» Устим Кармалюк відбудеться 17 серпня об 11 годині в урочищі Кармалюкове крісло в селі Кудинка Летичівського району. Про це розповів летичівський селищний голова Ігор Тисячний. За його словами, громада виграла грант у конкурсі культурно-мистецьких проєктів «Малі міста – великі враження». Це виразилося в вираженні фінансовому 175 тисяч це державний і спів 70 тисяч співфінансування нашим. Наша сесія вже виділена. Це пронуються наші колективи, колективи сусідніх наших громад, районів. Також вже дзвонили до нас і Вінниччина. Вони до нас були на День міста, Київщина, митці різні, сувеніри народні, ну розважальні програми, програми для дітей. Це буде на березі річки.
Нагадаю, 6 громад Хмельниччини виграли в конкурсі «Малі міста. Великі враження». Це Нетішин, Славута, Старокостянтинів, Полонне, Дунаєвці і Летичів. Зараз в ефірі каналу «Я Поділля» ранкова програма. Ми з вами зустрінемося, як завжди, о 8:30.